Вітаю вас, любі друзі, і запрошую у захопливий світ живої природи. От дива! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Так, метелик. Тож сьогодні ми поговоримо про комаху, яка по праву вважається однією з самих прекрасних мешканців нашої планети – метелика. Тож ми відправимося у місце, де живуть метелики. Метелик – це та комаха, за якою можна спостерігати дуже довго і отримувати від цього лише задоволення. Адже своїми чарівними візерунками на крилах він нагадує нам про літо і сонце. Метелики проживають по всій території нашої планети, окрім Антарктиди. Життя метелика складається з 4 етапів. Усі метелики відкладають яйця, які кріпляться до листя спеціальним клеєм. Приблизно через 2 тижні з яєць вилуплюються гусениці. Гусениця – це довга, багатонога комаха, яка в основному харчується рослинами і з'їдає багато листя. Гусениця добре їсть, росте і линяє, змінюючи свій зовнішній вигляд. Так вона живе, аж доки не перетвориться на лялечку. Лялечка кріпиться до листка або гілочки і знову змінює свій зовнішній вигляд. Проходить деякий час, і з лялечки з'являється дуже гарний, яскравий та барвистий метелик. Діти, а яких метеликів ви знаєте? Давайте згадаємо разом. Це кропив'янка, дуже розповсюджений метелик в Україні. Називається він так тому, що його гусінь харчується листями кропиви. А цього метелика впізнали? Так, це лимонниця. Її легко впізнати за крильцями лимонно-жовтого кольору. А гарний блакитний метелик називається синявець-ікар. Неможливо не помітити цього яскравого метелика, який називається червоний адмірал. А метелика павине око ви всі бачили на квітнику. Ще варто сказати, що метелики приносять користь, запилюючи рослини. Метелики просто чарівні, природи казкової діти, такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти. Тож сьогодні, любий друже, пропоную тобі сконструювати з кольорового паперу ось такого гарненького метелика. Приготуй для цього двосторонній кольоровий папір квадратної форми, у мене помаранчевий. Склади його навпіл, утворивши прямокутник. Пальчиками прогладь лінію згину. Потім розгорни і ще раз склади навпіл. Далі склади поробку навпіл, утворивши трикутник. Повтори ще раз. Розгорни поробку. Далі згорни її так, як вказано на відео. В результаті поробка стане дещо схожою на зірку. З цієї зірки потрібно буде утворити ось такий трикутник. Придивись і склади поробку так, як вказано на відео. Не забувай прогладжувати пальчиками лінії згину. Переверни поробку. Загни ще один трикутник. Верхівку трикутника загни, як на відео. Ось такий помаранчевий метелик у мене вийшов. Можна сконструювати метеликів різних кольорів. Наприклад, я ще сконструювала білого метелика. Чекаю на фото ваших метеликів. Натхнення вам і до побачення!